9 ранку в Україні, в ефірі новини, з вами Кирило Воронко, вітаю. В Україні оголошено воєнний стан. Про це годину тому повідомив Володимир Зеленський. Президент рано вранці скликав терміново РНБО. Рішення вже й підтримала Верховна Рада, яка теж вже зібралася під куполом парламенту. Прослухаємо ранкове звернення Володимира Зеленського. Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Хвилину тому я провів розмову з президентом Байденом. Сполучені Штати Америки вже почали гуртувати міжнародну підтримку. Сьогодні від вас, від кожного з вас, потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо. Армія працює. Працює весь сектор безпеки і оборони України. На зв'язку з вами буду постійно я, РНБО, Кабінет міністрів України. Незабаром я знов вийду на зв'язок. Без паніки, ми сильні, ми готові до всього. Ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні! Путін розпочав повномасштабну війну проти України. Тривають удари по мирних українських містах. Це загарбницька війна. Україна буде захищатися і переможе. Світ може і має зупинити Путіна. Час діяти просто зараз. Таке повідомлення залишив міністр закордонних справ України у Твіттері. Пізніше голова МЗС додав, світ має діяти негайно. Вирішується майбутнє Європи. Дипломат закликав партнерів вжити таких заходів. Запровадити санкції проти РФ і відключити від системи SWIFT. Повністю відмовитись від контактів із Кремлем, надати Україні зброю, фінансову та гуманітарну допомогу. О 5 ранку Росія розв'язала повномасштабну війну проти України. Атаковані кордони, завдані удари по військовій інфраструктурі. Наші збройні сили дають гідну відсіч ворогу на всіх ділянках кордону. Таке повідомлення оприлюднив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Кабінет міністрів та інші органи влади працюють в Києві у режимі воєнного стану. Зараз важливо зберігати спокій, не панікувати та стежити за офіційною інформацією державних органів та органів влади на місцях. Тримаємо стрій, вірте в українську армію. Загинув один чоловік, ще один поранений після обстрілу у Броварах Київської області. Про це повідомив радник голови МВС Антон Геращенко. Голова Миколаївської ОДА сповістив про втрати у лавах української армії унаслідок російської атаки на військову інфраструктуру Очакова. Вже відомо про 4 поранених. У містах України лунають вибухи. Про них уже повідомили у соцмережах жителі Харкова, Маріуполя і Києва. Як повідомили згодом у МВС, росіяни завдали по центрах військового управління в Києві та Харкові ракетні удари. У Харкові знищений склад ракетно-артилерійської зброї. Під ударом артилерії та ракетно-залпових систем опинилося також місто Маріуполь. Від ворожих ударів постраждали не лише прикордонні об'єкти. В Хмельницькій області в місті Староконстантинів на Вінниччині, у Тульчині та Бохані горять військові частини. На Дніпропетровщині, у Краснопіллі та Марганці – пожежа на військових складах. У Луцьку на Волині підірвано телевежу. Також горить військова частина біля Броварів. На Харківщині палає військовий аеродром. Він розташований у місті Чугуєві. Відео оприлюднили місцеві жителі. На кадрах високі чорні стовпи диму. Є інформація, що горить аеропорт в Івано-Франківську. Також був вибух на військовому аеродромі у Херсоні. Відео теж виклали у мережу місцеві жителі. У прикордонній службі України стверджують, що підтримку російської армії надають Збройні сили Білорусі. Напад почався приблизно о 5 ранку в межах Луганської, Харківської, Сумської, Чернігівської і Житомирської областей. Росіяни атакують не лише зі своєї території, а й з території Білорусі. Застосовують системи ГРАД, артилерію, важку техніку і навіть стрілецьку зброю, повідомляють у Держприкордонслужбі. Також кореспонденти CNN опублікували відео, на якому білоруські танки їдуть українською територією. Ще один напрямок удару з півдня, з території Криму. Також фіксується робота диверсійно-розвідувальних груп противника. Прикордонна служба повідомляє, що залежно від ситуації, прикордонники, Збройні сили України та Національна гвардія відкривають вогонь у відповідь. Інформації про жертви серед українських військових наразі немає.
У зоні проведення операції об'єднаних сил ворог застосував авіацію. За попередньою інформацією, що надійшла від керівництва ООС, українські збройні сили збили 5 російських літаків та 1 гелікоптер. А поблизу міста Щастя знищили 2 ворожих танки та кілька вантажівок. У самій Луганській області від ранку оголошено загальну евакуацію. Про це у Фейсбуці написав голова Луганської ОДА Сергій Гайдай. Власникам приватного автотранспорту він рекомендував самостійно рухатися в напрямку міста Дніпро. Решті скористатися залізницею. Евакуацію організовано зі станцій Лисичанськ, Рубіжне, Сватове. Сергій Гайдай попросив під час евакуації зберігати спокій та виконувати інструкції представників органів влади. Володимир Зеленський опублікував нове звернення до українців. Давайте послухаємо. Дорогі мої українці, як і обіцяв, знову на зв'язку. Я буду щогодини повідомляти вам актуальну і достовірну інформацію. Зараз нас атакують не лише бомби, але й фейки. Важливо отримувати правду з офіційних джерел. Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну. Путін розпочав війну з Україною, з усім демократичним світом. Він хоче знищити мою державу. Він хоче знищити нашу державу, усе те, що ми будували, заради чого живемо. Звертаюсь до всіх українців, в першу чергу, до українських військових, які вже прийняли на себе перший удар ворога і дають гідну відсіч. Ми знаємо всю силу Збройних сил України. Ви мужні, ви незламні, бо ви українці. Звертаюся до кожного українця, який зараз перебуває на нашій землі. Не піддаємося паніці, робимо все, що потрібно для підтримки Збройних сил України. Звертаюся до всіх українців, які зараз за кордоном. Ми потребуємо і вашої підтримки. Ви потужна сила, ви згуртована сила і довели це не раз. Ви нам зараз дуже потрібні. Я поговорив з Байденом, Джонсоном, Шарль-Мішелем, Дудою, Наусєдою. Ми починаємо створення антипутінської коаліції. Вже закликав світових лідерів задіяти всі можливі санкції проти Путіна, розпочати масштабну оборонну підтримку, закрити для агресора повітряний простір над Україною. Спільно ми маємо врятувати Україну, врятувати демократичний світ. І ми це зробимо. Слава Україні! У Києві пошкоджено житловий будинок. На вулиці Васильківській повідомили у Держдепартаменті з надзвичайних ситуацій. Системи оповіщення спрацювали в багатьох районах столиці. Але інформації про інші руйнування немає. Мер Віталій Кличко попросив всіх, хто не задіяний в роботі критичної інфраструктури та системи життєзабезпечення міста, лишатися вдома. Мати під рукою документи та необхідний мінімум речей. Але зберігати спокій, адже головний ворог, впевнений Кличко, це паніка. Героїни, Київ в умовах воєнного стану. Оперативний штаб столиці ухвалив низку рішень в зв'язку з військовою агресією. Відсьогодні в столиці школи та садочки не працюють. Лікарні, поліклініки, вся медична система столиці працює в посиленому режимі. Балансоутримувачам доручено забезпечити доступ до об'єктів укриття населення. Всі, хто не задіяний в роботі критичної інфраструктури нашого міста, залишайтесь вдома і будьте готові в разу потреби послідувати до укриття. Слідкуйте за офіційною інформацією та зберігайте, будь ласка, спокій. Будемо вас надалі інформувати. Маємо оперативну інформацію щодо наслідків ворожих обстрілів на території Київської області. Станом на 6:30 сталося загоряння на складах боєприпасів у селі Ольшаниця Білоцерківського району. Загоряння штабу Національної гвардії України у селі Новопетрівці. У селі Міжигор'я пошкоджена 39-та ДПРЧ Київської області. Проводиться відведення особового складу. Внаслідок обстрілу командно-диспетчерського пункту у місті Ніжин травмовано 3 співробітників ДСНС. Ще 5 знаходиться під завалами. Годину тому в соцмережах з'явилася інформація про висадку російського десанта в Одесі. Але потім ЗСУ її спростували. Ворог намагається атакувати місто з повітря. Але українські вояки напад відбивають і загалом вважають ситуацію контрольованою. З'явилось звернення головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Він віддав наказ Збройним силам наносити максимальних страт загарбникам. Наголосив, що Україна користується правом на самооборону відповідно до статуту ООН.
Є нове повідомлення від Міноборони Росії. Там заявили, що засоби повітряної оборони Збройних сил України придушені та військова інфраструктура авіабаз ЗСУ виведена з ладу. Раніше у відомстві вже повідомляли, що саме це стоїть на меті, а цивільному населенню України нічого не загрожує. Є реакція Великої Британії. Заяву у Твіттері опублікував прем'єр-міністр Борис Джонсон. Процитую. «Я вражений жахливими подіями в Україні і вже поговорив із президентом Зеленським, щоб узгодити подальші дії. Президент Путін обрав шлях кровопролиття та руйнування, напавши на Україну. Велика Британія та наші союзники відповідатимуть рішуче». Тільки Росія несе відповідальність за смерть і руйнування від цієї атаки. І Сполучені Штати, і їхні союзники та партнери відреагують єдиним і рішучим чином. Це дослівна цитата повідомлення, опублікованого на сайті Білого Дому. Байден заявив, що зустрінеться з послами G7, а потім поговорить з американським народом, щоб оголосити про подальші дії проти Росії через напад на Україну. У Вашингтоні всі хвилини американські українці збираються біля посольства Росії у США. Заклик пікетувати амбасаду кинули у соцмережах. Люди їдуть зараз навіть з віддалених штатів. За акцією спостерігає зараз наш Дмитро Анопченко. Він на прямому зв'язку зі студією. Дімо, тобі слово. Розкажи, що зараз відбувається. Колеги, ну насправді реагують не тільки політики, ви наводили їхні слова сьогодні, реагують і прості люди. Щойно на CNN, щойно в інших засобах масової інформації з'явилася інформація про те, що відбувається в Україні. Американські українці почали переписуватися у соцмережах, у месенджерах, смс-ки один одному розсилали і просили зібратися ось тут, біля посольства Російської Федерації у Вашингтоні. Ми коли приїхали, це було близько першої ночі, було кілька десятків людей, я подумав, ну невже буде тільки кілька десятків? Ні. Зараз людей, ну, вже кілька сотень, так я бачу, і люди їдуть із віддалених штатів. Ті, хто живуть не у столиці, а, наприклад, у Меріленді, годину десь людям було їхати, вони вже тут. З віддалених штатів люди їдуть сюди. Для того, щоб не сидіти вдома, для того, щоб бути разом, для того, щоб висловити те, що вони відчувають. Ну і ви знаєте, зараз ви, мабуть, почуєте, проїжджають повз машини, незважаючи на те, що скільки тут друга ночі. Ага, чуєте? І американці, які проїжджають, вони чудово розуміють, що це за прапор, що прапор український, вони чудово розуміють, що це за прапор на будівлі, що прапор російський, вони розуміють, навіщо українці тут зібралися, і ось так просто сигналять на знак підтримки. Ну, що цікаво, поліція тут зібралася, очепила амбасаду, і спочатку говорили, це ніч, ви не маєте права розгортати плакати, ви не маєте права щось кричати, але зрозуміли, ну, що в цій ситуації не кричати вже не можна. І що цікаво, тут зараз не тільки українці. Я бачив тут і грузинів, тобто люди пережили схожу трагедію в своїй країні. Я бачив тут білорусів, які втекли від режиму Лукашенка. Ну і ось послухайте, будь ласка, що кажуть люди. Частина моєї родини живе в Білорусі, а частина моєї родини живе у Києві. І я сьогодні дзвонила їм, щоб розбудити їх, щоб я не ховалася. Це великі втрати. І ми не маємо нести ці втрати самостійно. Ми в центрі Європи. Це наша земля. І якщо світ буде стояти мовчки, коли це відбувається, то наступними будуть вони. Наступною буде Польща, наступною буде Угорщина. Вони дійдуть до Німеччини. Можливо, росіяни зроблять щось зі своїм лідером. Можливо, вони мають щось зробити, вони мають щось сказати. Ну і дивіться, якщо вже люди тут зібралися, незважаючи на те, що глибока ніч, американські українці будуть дуже сильно тиснути на конгресменів. Тобто можна очікувати дуже різку і дуже потужну реакцію Конгресу. Ну і буквально ще півхвилини я скажу, чого очікувати завтра. Ви вже навели ті заяви, які зробив і президент Байден, і Білий Дім. Завтра, ось я дивлюсь на розклад Білого Дому, о 9 ранку президент Байден матиме віртуальну зустріч із лідерами країн Великої Сімки. Разом з ним буде міністр фінансів, разом з ним буде держсекретар Блінкен. І саме о 9 ранку, в Києві це буде 16-та, і мають бути головні новини, так як неофіційно кажуть у Білому домі, мають узгодити і ухвалити той самий величезний пакет санкцій, який притримувала Америка на випадок нападу, ну і який зараз за всією доступною інформацією мають таки запровадити. Тобто головні новини, вони все ж таки будуть завтра, ну а люди обіцяють тут просто до ранку стояти. Студія. Дякую, Дімо.
Це був наш кореспондент Дмитро Анопченко із Вашингтона. Канцлер Німеччини Олаф Шольц назвав дії Росії в Україні кричущим порушенням міжнародного права. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш на екстреному засіданні Ради безпеки закликав президента Росії Володимира Путіна зупинити російські війська від нападу на Україну. Я можу сказати тільки одне. Від щирого серця, президенте Путін, зупиніть ваші війська від нападу на Україну. Дайте світу шанс. Надто багато людей уже загинули. У Нью-Йорку триває термінове засідання Ради безпеки ООН. Його проведення ініціювала Україна з огляду на звернення так званих ДНР і ЛНР до російського президента з проханням про військову допомогу. Виступаючи на ньому, абсолютна більшість країн, зокрема США, Ірландія, Норвегія, Албанія, засудили дії Росії, підтримали Україну та закликали Москву відвести армію. Однак представники світової спільноти визнають, врегулювати конфлікт дипломатією нині дуже непросто. Кремль за це відповість. Спільну заяву оприлюднили керівники Європейської ради та Єврокомісії Шарль Мішель та Урсула фон дер Ляєн. У ній вони засуджують необґрунтований напад Росії на Україну. Там зазначені слова підтримки українському народові. Президент Фінляндії заявив, що дії Росії спрямовані проти України, але є нападом на весь європейський порядок безпеки. Україна закриває повітряний простір. Про це офіційно заявили в «Украерорусі». Зокрема, наголошують, що вжили термінових заходів через ризики авіаційної безпеки, спираючись на термінове повідомлення Головного центру використання повітряного простору цивільної авіації РФ. Йдеться про те, що Москва видала заборону на польоти цивільних літаків уздовж північно-східного кордону України. Це коридор території, де скупчувалися російські війська протягом останніх тижнів. За інформацією видання, заборона діє до 18 травня. Нагадаю, Володимир Путін оголосив воєнну операцію на Донбасі. Про це сьогодні о 5 ранку він заявив у зверненні до росіян. За словами очільника Кремля, вирішив задовольнити прохання так званих ДНР та ЛНР про захист, якого ті напередодні попросили у Росії. При цьому, мовляв, окупація українських територій в плани РФ не входить. А відповідальність за кровопролиття Москва покладає на Київ. Втім, майже по всіх містах країни пролунали потужні вибухи. Збройні сили України контролюють ситуацію і просять вірити в українських захисників. На цю годину поки що все. Ми стежимо за подіями і будемо далі інформувати вас. Слава Україні!